Реформа готівкового обігу в Україні триває. До 2020 року Національний банк України планує повністю оновити монетний ряд гривні. Банкноти дрібних номіналів поступово замінять монетами. Металеві 1 та 2 гривні українці вже встигли потримати у руках. Оцінити переваги й недоліки. На черзі поява монет номіналом 5 та 10 гривень. Чи звикли херсонці до нових монет у гаманцях та чи з радістю вони позбуваються дрібних паперових купюр? Аби дізнатись думку городян, ми відправились на найбільший у місті ринок. Продавчиня пані Ольга говорить, і вона, і більшість покупців нововведення не сприймають. От 2 гривни. Люди вважають це як копійки. Удобні бумажні. Старші люди не бачать кількість, скільки вона сама по собі цінності її не бачать. От. І розказують, що бабушки, коли дали пенсію цими монетами, вона їй донесла її додому. Поруч Олена Михайлівна. Жінка розповідає, все частіше замість паперових грошей люди розраховуються монетами відповідних номіналів. Спочатку через невеликий розмір монет виникала плутанина. Зараз вже звикла. Ну, перше время какой-то шок вызывало. А сейчас нормально. Нет никаких проблем. Тем более, что это более экологически лучше, потому что бумажные деньги, во-первых, быстрее портятся, рвутся, приобретают вид неприятный. А металлические всегда чистые, даже если они где-то вымазались, можно вообще почистить, помыть. Покупці здебільшого висловлюють невдоволення. Перш за все, їх лякає розмір. Нові монети легко загубити або не помітити. Вони дуже схожі на 1 та 2 копійки. Розраховуються монетами, бо хочуть якнайшвидше їх позбутись. Ой, мусор этот. Ви що? Це мусор. Во-первых, вони неудобні. Раз вони мелкі такі, і куди їх тикати? Потеряти легко. А що таке 2 гривні для пенсіонера? Дуже неудобно, тому що плохо виден номінал. 1 гривну от 2 очень тяжело отличить. Ну и по тяжести это такие надо карманы иметь, носить эту. Поэтому не очень, конечно. Бумажные удобнее были. Это мучение для зрения. Это, мне кажется, напрасная трата металла. Нецелесообразно. Нет, не привыкли. И мало того, я плохо вижу. Для меня это вообще проблема. Это выброшенные деньги. Но я их не вижу. Мне надо только одевать очки. Ну вот здесь я еще могу, допустим, одеть очки. А если я их бросила, вот, и я где-то просто рассчитываюсь, я вытащила, я могу их отдать. Так уже было. Просто отдаю их за копейки и все. Это ерунда, короче. Оно выпадает из кармана, короче, то не гроши. Бумажные есть бумажные. Вообще без разницы, какие деньги. Ну, уже привыкли к ним. Сначала было неудобно, а сейчас нормально. Не, этих нет. Я собираю дома, как коллекционные монеты собираю, потому что неудобно ими расплачиваться. Во-первых, вообще для пенсионеров тяжело увидеть там даже номинал. Поэтому отрицательно отношусь. Не очень неудобные, они все время теряются, высыпаются с кошелек. Ну, есть где-то у меня они тут, я не знаю. Я их стараюсь отдавать, потому что они мне очень не нравятся. Запровадження в обіг монет невеликого номіналу – це світова практика, заявляють у Національному банку. Як приклад наводять ЄС. Окрім того, завдяки переходу на металеві кошти вдасться заощадити. Виготовлення монет і їх обіг набагато дешевше для НБУ, ніж виготовлення банкнот, які зношуються і їх необхідно оновлювати, випускати в обіг нові, проводити утилізацію, інкасацію. За рахунок заміни банкнот на монети регулятор планує заощадити близько 1 мільярда гривень. Адже якщо монети живуть в обігу близько 20 років, то банкноти зношуються вже через рік. Монетний двір цього року має викарбувати аж 200 мільйонів нових монет. Віра Підлісна, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон Плюс».